Лише за минулий тиждень вагони міського електротранспорту тричі сходили з колій. Це тільки офіційно відомі випадки. Перше відео датоване 27 січня. Тут вдень на Амурському мості вагон зійшов з колії і врізався в позашляховик. Зайшов трамвай. Наступні два схожі інциденти сталися 29 січня. Зранку з залізничного полотна зійшов 19-й трамвай. Пізніше під собою шляху не знайшов вагон 4-го. Танцюючі колії на розі Яворницького січових стрільців дніпряни фільмують мало не щодня. Такі відео стають хітами інстаграму. Це все такі рельси трамвайні, йолки. Причина усіх наведених випадків, на думку заступника директора комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» – одна – виснаженість самих колій. В місті зі 172 кілометрів шляху – 52 аварійні. І більшість з них не ремонтували з часів СРСР. Трамвай може їхати 30 км в час, він повинен їхати, щоб у нього нормальна експлуатаційна скорість 16-17 км в час. Експлуатаційна скорість. А за цих участків вони знижають там скорість. Они графики сбивают, это все ненормально. В этом году наше предприятие сделает 15 перекрестков в городе. Они все запланированы, и этот перекресток запланирован. Ремонт колій, каже пан Володимир, справа марудна і довга. Спочатку треба провести тендер і лише потім до роботи. Ми вже зараз почали тендер, нам вибір розробника. Через 20-30 днів після цього місяць-два проєктант розробляє документацію. Потім тендер на вибір генерального підрядчика, це 45 суток. К началу июня ми зможемо приступити до роботи. Ви нас ще будете мучити, коли ми перекроємо полгорода цими роботами, і будете ко мені дзвонити. Як же так? Ви перекрили вулицю Артема. Ось так от, так. Ми там перекроємо. Будемо працювати, будемо терпіти. Буде неудобно, будуть об'їзди. Але ми в цьому році багато зробимо. Позору такого не буде. Про плани почули. Чекаємо на втілення. Кирило Брежний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.